Шановні семикласники і семикласниці, вітаю на уроці української літератури! З вами вчитель словесник Олександр Черкас. Сьогодні здійснимо мандрівку в далекі минулі часи. Відчуваю, що повість Андрія Чайковського за сестрою ви прочитали і вже не терпиться попрацювати. Тож, не гаймо часу, гайда до роботи! Розкриваючи мету своєї творчої праці, письменник зазначив: цитую: Я поклав на ціль мого життя. Переповісти в балетристичній формі здебільшого нашої історії з козацького періоду, і тим заповнити цю прогалину в нашій літературі. Кінець цитати. І мецю дійсно вдалося майстерно оживити історію нашого народу через художній текст. Упевнений, ви в цьому переконалися під час прочитання твору: першу історичну повість за сестрою Андрій Шайковський написав у 1907 році, започаткувавши нею. Творення, за словами дослідниці Стефанії Андрусів своєрідної козацької епопеї. Цю епопею склали, крім наросі та Роману Сагайдачний, такі повісті: Козацька помста, Віддячився, На уходах, Статарської неволі, Олексій Корнієнко, Сонце Заходить, Богданко, Полковник Михайло Кручевський, Украдений Син. Своїм творчим доробком Андрій Чайковський, як зазначає Стефанія Андрусів, заклав основи західноукраїнської історичної прози і її канон, передовсім козакофільський, який у 30-х роках видавався дещо застарілим, хоч продовжував захоплювати масового читача. Про це захоплення переконливо свідчить той факт, що Андрія Чайковського назвали козацьким батьком. За сестрою, дебютний історичний твір Андрія Чайковського. Написаний на основі художньої інтерпретації серйозних досліджень великого масиву історичних джерел із часів нападів татар на українські землі. І хоч ця повість, на думку Стефані Андрусів, ще дуже наївна за своїм сюжетом і способом творення характерів героїв, усе ж не можна не визнати того очевидного факту, що саме вона започаткувала в українській літературі низку творів про передавання і успадкування козацьких традицій. У центрі твору пригодницька історія хлопчика Павлуся, молодшого сина з козацького роду Судаків, який врятував від татарського полону свою сестру Ганну. У центрі сюжету Повісті за сестрою родина Судаків, колишній запорожець Андрій, його син Степан із дружиною Палашкою та трьома дітьми. Найстарший із них Петро уже відбув на Січ, а 15-річний Павлусь. Та 13-річна Гануся лише готувалися до самостійного життя. Літературознавиця Стефанія Андруся наголошує: передачу духовного досвіду українського світу, відтворення його архетипів та моделей поведінки здійснював дід Андрій, найстарший у роді. Він учив онука лицарського ремесла: їздити на конях, стріляти з рушниці та лука, орудувати шаблею, а ще розказував обом Павлосеві і Гануся. Про козаків, пригоди зі своєї козацької молодості, передавав космотвірні націотвірні міфи, що відразу давало виховавчий ефект. Від тих оповідань вироблялась у Павлуся завзята козацька вдача. Ця вдача яскраво виявилась в різних ситуаціях твору, які стали випробувальними для 15-річного Павлуся Судака. Усе почалося з нападу татарського загону. Козацька родина судаків боронилась мушньо, але сили були нерівними. У поєдинку з нападниками загинув дід Андрій. Татари вбили також матір Павлуся, а батька та сестру взяли в полон. Врятувався тільки Павлусь, який утік у степ на татарському коні. Далі була зустріч із братом Запорожцем: козаки розгромили татарський загін, звільнили бранців, але Ганусі серед них не було. Її та інших дівчат вивезли в Крим. Окремою валкою. Павлусь вирушив у далеку невідому й небезпечну дорогу, на якій його чекало багато пригод. Врешті-решт, подолавши завдяки козацькій науці діда Андрія чимало різних перешкод, Павлусь визволив сестру з татарської неволі. Поява твору Андрія Чайковського за сестрою, як зазначає Микола Дубина, стала подією в громадському житті Галичини. Читача захоплювала в повісті романтика Козаччини. Сміливість і відвага юного Павла Судаченка, головного героя твору, та його побратимів-запорожців. Читач відчував у їхніх діях колективну силу, нездоланну міць, а ще демократизм, красу моральних принципів і велич національних і патріотичних ідеалів, тих, що стали славою України. Пропоную вам завдання: поміркуйте, спробуйте відновити послідовність подій. Пронумерувавши їх відповідно до перебігу. Увага на екран. Поставте відео на паузу. Запишіть правильну послідовність подій у ЗОшит. А потім перевіримо. Перше. Павлусь потрапляє до козаків і розповідає про нещастя. Друге. Непорадний бере в полон татарина. Третє. Об'єднання загонів тріски та недолі. Четверте. Рішення козаків напасти на татар та відбити бранців. П'яте. Павлус зустрічає брата Петра і розповідає про полон батька і сестри. Шосте. Дід Панас лікує павлусеві рани. 7. Напад на спасівку. Багатий ясир. Восьме. Спроба татарина обхитрувати павлуся і забрати червінці. Нумо перевіряти. Правильна послідовність 7, 1, 5, 6, 2, 3, 8, 4. Перейдімо до створення паспорта твору. Рекомендую ставити відео на паузу і послідовно занотовувати інформацію в ЗОшит. ЖАНР – романтична поїздь. Про неї ми говорили на попередньому уроці. Тема демонстрація страшних моментів поневолення татарськими нападниками українського народу. Зображення павлуся, який докладає будь-яких зусиль. Мужності, наполегливості, старанності, кмітливості для порятунку своєї сестри з татарського полону ідея уславлення мужності та звитяги козаків, оборонців рідної землі, захоплення лицарськими рисами павлуся, засудження хитрості, підступності, і жорстокості та такта українців-зрадників. Вам безперечно цікаво спостерігати за пригодами павлуся у повісті за сестрою. Цьому сприяє те, що сюжет твору досить напружений та динамічний: утеча, переслідування, описи природи, яка вражає своєю первозданністю. За такою повістю, думаю, досить легко знімати історичний фільм. Шановні семикласники і семикласниці, пригадаємо, що таке сюжет твору. Увага на екран: сюжет твору система подій у художньому творі, під час яких розкриваються характери персонажів та головна ідея. Основними елементами сюжету є пролог, вступна частина в структурі твору, у якій автор ознайомлює читача з подіями, покладеними в основу сюжету, чи зі своїми роздумами щодо них, експозиція, вихідні відомості про героїв, які мотивовують їхню поведінку в умовах конфлікту, зав'язка подія, що кладе початок конфлікту, розвиток дії послідовність подій у творі, кульмінація. Найвищий момент у розвитку дії. Розв'язка. Подія, що розв'язує конфлікт та епілог. Повідомлення про події після розв'язки. Визначмо елементи сюжету твору Андрія Чайковського за сестрою. Експозиція. Розповідь про історію села Спасівка та козацьку родину судаків. Зав'язка. Напад на село Татар. Розвиток дії. Дідуся матір Павлуся гинуть від рук татар. Гануся і батько стають татарськими бранцями. Павлусь рятується і зустрічає козаків. Запорожці нападають на татар, рятують полонених. Непарадний бере полон Мустафу. Павлусь із Петром зустрічають батька. Павлусь тікає з козацького табору, щоб шукати в Криму сестру. Хлопець потрапляє в руки харциза Карима, потім відправляється в Коджамбак, а далі у Бахчисарай. Павлусеві трапляється нагода знайти і урятувати сестру. Кульмінація. Павлусь зустрічає сестру і складає план їхнього порятунку. Розв'язка. Девлет Гірей, завдяки хлопцю віднаходить свого сина Мустафу. і Гануся вільні. Разом із ними звільняють з неволі Остапа Швидкого, Шановні семикласники і семикласниці. Повість Андрія Чайковського за сестрою містить не лише сюжетні елементи, які ми щойно розглянули, а й позасюжетні, ті, за допомогою яких... Ми дізнаємося щось нове. Проте вони не впливають на сам розвиток дії. До позасюжетних елементів належать описи, авторські відступи тощо. Співвідношення всіх компонентів твору, як сюжетних, так і позасюжетних, що створює цілісну картину і сприяє виявленню головної ідеї твору, називають композицією. Що це таке? Дізнаємось, опрацювавши статтю словника літературознавчих термінів композиція. Побудова літературного твору, розміщення і співвідношення всіх його складових частин, порядок розгротання подій і розстановка персонажів. Поставте відео на паузу та запишіть у зошит тлумачення цього поняття. Іншими словами, композиція це внутрішня організація, спільна система певних форм або засобів художнього зображення. Є багато художньообразних засобів, підпорядкованих законам композиції: портрет, пейзаж, інтер'єр. Художня деталь, ліричний відступ. Для кращого запам'ятовування пропоную створити схему долонька. Для цього вам потрібно на аркуші в зошиті обвести олівцем свою долоньку і вписати елементи сюжету. А зараз пропоную перевірити, наскільки ви уважні. На екрані з'являється запитання. Виберіть, будь ласка, правильну відповідь, напад на село та втеча павлуся від татар. Ці події відповідають сюжетному елементу, який називаємо А. композицією Б. Розв'язкою В. Зав'язкою, Г. Кульмінацією. Правильна відповідь В. Упевнений, що всі вибрали саме цей варіант адже ви молодчинки й молодці. Отже, ми з вами схарактеризували твір Андрія Чайковського за сестрою. Окреслили його сюжетні елементи і вивчили поняття композиції художнього твору. Більше інформації знайдете в конспекті до уроку. Також після його опрацювання виконайте тестові завдання. Прошу, споживайте Укрліт. Ну і літератури інших народів теж можна, крім самі знаєте чиєї. До нових зустрічей! Слава Україні!